пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно. З нами на зв'язку Олег Катков, головний редактор військового порталу Defense Express. Мої вітання, пане Олеже. На жаль, я вас не чую, ви, скоріш за все, мене чуєте, а у мене щось зі зв'язком, і не знаю, чи чують вас наші глядачі. Доброго давайте дня. Спробуємо ще раз. Доброго дня. Є, дякую. Прекрасно, ми чуємо один одного і бачимо. Отже, Фінляндія в НАТО від сьогодні 31-ша країна, 31-й прапор біля штаб-квартири. А якщо подивитися на мапу, то тепер кордон Альянсу із Росією став більш ніж вдвічі довшим. Ну, а крім того, він впритул до Санкт-Петербургу, приміром, або до портів Баренцевому морі. Якщо згадати травень 2022 року, то тоді росіяни погрожували воєнно-технічною відповіддю, якщо Альянс прийме до свого складу Фінляндію, ну і Швецію, яка теж незабаром долучиться. Як вважаєте, якими можуть бути зараз от ці воєнно-технічні відповіді і як їх на Заході розглядають? Які версії? Програму «Максимум», програму «Мінімум», найбільші загрози? Ну, РФ зараз фізично нічого, звісно. Більше того, це знов таки головою червоною лінією Кремля, там, мабуть, найчервоніше, напівпрозоре червоне. Не знаю, вони доволі багато їх малюють, і водночас Захід на них вже не звертає уваги в принципі. Відносно того, що робить РФ, то в неї плани далекоглядні, скажімо так, вони не короткострокові. Вони оголосили ще наприкінці минулого року план, що створює окремого військового округу, який буде саме направлений на ту конфігурацію сили, яку тепер має Альянс. А вони планують створити на в районі Санкт-Петербурга та на Кольському півострові. Вони планують створити безпосередньо новий армійський корпус. Водночас конфігурація, скажімо так, НАТО після вступу Фінляндії для РФ насправді більш критична. Справа в тому, що, по-перше, Балтійське море стало внутрішнім морем НАТО, в принципі. Там запирається остаточно і без жодних там розмов просто у гавані Санкт-Петербурга і Калінінградської області запираються вже флоти, Балтійський флот повністю. Другий аспект, скажімо так, у випадку необхідності для того, щоб відрізати основні північного флоту РФ, для сил НАТО знадобиться пройти, якщо не помиляюсь, приблизно 50 або 60 кілометрів і перерізати одну єдину транспортну магістраль, яка з'єднує Мурманськ з іншими районами РФ. І це насправді вкрай для РФ критично, тому що для них північний флот – це основний флот, який відповідає одразу за, скажімо так, як стратегічне стримування, тому що там базується значна кількість саме ракетоносіїв, ну так і взагалі насправді весь флагман, ну головний корабель навіть РФ, це і адмірал Кузнєцов, той самий єдиний авіаносець, та ще і Петр Великий, важкий атомний ракетний крейсер. До речі, про адмірала Кузнєцова там різні суперечлива інформація щодо його стану і його боєздатності, і його перспектив виконувати свої прямі функції. Можете детальніше розказати, в якому він стані зараз? Він в стані продовження з модернізації, яка триває. Насправді, от пам'ятаєте, колись він відправився там у Сирію бомбити, і під час його бомбардування він втратив два літаки. Ну, вони розбились під час посадки. Ну, він в тому ж стані, після того, як він коптив небо Середземного моря, він і залишається у доку, у гавані, на ремонті, на нього там кран падав, ну, там він гуляє. Ну, тут така ситуація, що, скоріш за все, самі ремонтне підприємство, яке здійснює його ремонт, воно не дуже зацікавлено в тому, щоб ремонт завершився. Ну що ж, в принципі, да, будемо стежити за його подальшою долею, вона доволі цікава, і, слава Богу, не військова у неї складова. Далі, пане Олеже, от повертаючись до питання, а якою може відповідь бути Росії на отаке, відверте розширення НАТО абсолютно, незважаючи на бажання чи небажання Путіна, він розраховував на зворотній результат, а маємо от наступний. Як вважаєте,
те, що от зараз ми чуємо заяви від Шойгу, міністра нападу Російської Федерації, що вже Росія надала ракетний комплекс «Іскандер-М», який може нести ядерні боєголовки. Це і є от та відповідь, яку анонсували. Ну і от вона така. Нічого не змінилось, тому що, ну, якщо ми подивимось на реакцію на Заході, то ми легко побачимо, що її, ну, майже немає. Вони ігнорують. І причина цьому доволі проста. По-перше, розміщення в Білорусі оперативно-ракетних комплексів «Іскандер», воно те, що вони нібито передані до білоруських збройних сил, то, ну, тут ще питання, а чи варто розглядати білоруські збройні сили якось окремо від РФ, і чи досі треба вважати Білорусь незалежною країною, а не васалом чи територією Російської Федерації. Другий аспект, те, що там розміщується, наприклад, ну, окрім «Іскандерів», і мова йде про оперативно-технічний ракетний комплекс, який переданий безпосередньо до складу Збройних сил Білорусі, причому у двох версіях. Перша – це з балістичною ракетою, дальність до 500, і тим самим було порушено міжнародну норму щодо нерозповсюдження ракетних технологій, які, ну, з ракетами, які мають дальність понад 300 кілометрів. Другий – це ракета крилата для «Іскандера» Р-500, так звана, яка там має дальність, ну, зниками 1,5-2 тисячі кілометрів, і саме через цю ракету був знищений відомий договір РСМД з боку РФ. І в Білорусі офіційно повідомили про те, що вона також це отримала. Для Заходу нічого не змінилося, і ОТРК і так там були. А відносно спеціальних тактичних ядерних боєприпасів для авіації, то їх розміщення взагалі у Білорусі навряд чи щось змінить. По-перше, ну, коли ми розглядаємо варіанти з використанням ядерної зброї, то ми говоримо про кінець цивілізації. Тобто там вже все одно вона розміщувалася або у Білорусі, або у РФ, і була вона передана до Збройних сил Білорусі чи ні. Пане Олеже, Росія продовжує застосовувати керовані авіабомби до 20 штук на добу на лінії фронту та у прифронтових регіонах України. Власне, це от офіційна інформація. Ну і от результати дії цих керованих авіабомб ми, думаю, скоро побачимо на Чернігівщині, бо звідти були повідомлення про те, що вкотре були вони там використані, і будемо скоро знати про наслідки. Речник повітряних сил Юрій Ігнат каже, що, ну, про спосіб протидії цим керованим авіабомбам – це, власне, відігнати літаки, які їх запускають від кордону з Україною. Це єдиний спосіб боротьби з такими от керованими бомбами? І чи можна оцінити їхній запас, їхню кількість у росіян і потенціал виробництва? Ну, почнемо з запасів цих бомб. Інформація, що вони взагалі існують, з'явилася на початку року. Перше відоме верифіковане використання десь декілька тижнів тому, і це був удар по поки що окупованому Донецьку. Тобто рашисти промахнулися, і ця бомба впала на околицях міста. Відносно запасів, якщо ми говоримо про МПК, тобто комплект, який перетворює звичайну фугасну авіаційну бомбу у плануючі, то вони розгортають це виробництво і вже використовують, за даними командування повітряних сил, 10, понад 10, скажімо так. Тобто мова йде не от про ці бомби, які демонструються зараз, це вже готові плануючі бомби, мова йде саме про комплект МПК, який аналогічний за комплекту американському JADAM-ER, який так вже отримала Україна. Концептуально цей комплект, на відміну від вже готових плануючих бомб, він значно дешевший. Він у рази дешевший, його технологічні цикли виробництва у рази менші, і з огляду на все ворог налагодив його серійне виробництво. І боротися з такою загрозою ефективно, дійсно, можливо лише шляхом того, щоб відігнати їх носії, а це 35 та 34 від переднього краю. На тих літаках, які зараз експлуатуються в Збройних силах України, включно з тими МІГ-29, які передані Польщею та Словаччиною, це зробити, ну, об'єктивно неможливо. Тому що вони, по-перше, мають меншу дальність виявлення цілей, меншу дальність пуску ракет повітря-повітря, і ситуація, ну, абсолютно
як за технологічним рівнем, так і за кількісним параметром не на користь повітряних сил України. Єдиний засіб боротьби з авіацією, який зараз використовується, це зенітно-ракетні комплекси. Водночас дані складання або таких от комплектів ОМПК складає, за повідомлення командування повітряних сил, до 70 кілометрів. Тобто для ударів вглиб там на 10, 15, 20 кілометрів від нуля ворожі літаки можуть абсолютно ніяк не заходити у дію українських зенітно-ракетних комплексів. Тобто навіть якщо БУК поставити просто на нулі, от буде стояти, він не дістане там, тому що дальність стрільби 30 кілометрів, і рашистам це чудово відомо. Розміщувати у зоні артилерійського ураження, наприклад, С-300 з тими ракетами, які є у повітряних силах, це до 75, і це знов-таки добре відомо ворогу. Ніхто не буде, тому що його там артилерію просто знищить. І таким чином залишаються лише літаки 4-го плюс покоління, які мають бути передані нашими союзниками, на чому на одноразово наголошують на всіх максимальних рівнях. І справа в тому, що тільки вони можуть це зробити завдяки потужнішим радіолокаційним станціям і далекобійним ракетам повітря-повітря. Йдеться про які саме літаки? F-16? Будь-який. Будь-який. От просто ще літом були розмови, який там винищувач краще. Ти ще F-16, чи може F-15, може краще Gripen. Ну, зараз така ситуація, що от якщо будуть давати F-16 чи F-15, все одно. Будь-який з цих літаків, будь-який абсолютно 4-го плюс покоління, F-16, F-15, Rafale, Eurofighter, F-18, Gripen, будь-який з них цю задачу виконує. Виконує максимально ефективно. Там проблеми, наприклад, от було повідомлено відносно Mirage 2000. Mm-hmm. Оце літак, він знаходиться просто на нижчій межі того, що потрібно Збройним силам України. В нього немає далекобійного озброєння, він за своїм функціоналом не буде сильно відрізнятися від МіГ-29, насправді. Можливо, там за рахунок інтеграції просто високоточного озброєння він буде краще, тому що сама машина налаштована під нього. Але це не потрібно саме повноцінні літаки 4-го плюс покоління. І там у США насправді там були ж розмови постійно. Ні, там це не на часі, воно зараз не допоможе. І можливо доволі довго там шукати якісь пояснення, чому так, але об'єктивно, навіть якщо там строк 18 місяців. Вони б вирахували. Нехай 18 місяців. Але якщо цей підготовка українських пілотів почалася ще рік тому, ми б отримали б їх вже в цьому році точно. Але цієї підготовки, на жаль, не відбулося. Поки що поставимо такий невеличкий акцент і, власне, все одно розраховуємо на те, що от цей новий виклик для наших мирних міст якимось чином буде оцінений і нашими партнерами, а відповідно і прискорить це рішення. Ну і ще, пане Олеже, встигну у вас запитати, а що там на Росії і як вони готуються, точніше вже звикають, до бавовни в їхніх тилах, причому іноді в тилах доволі глибоких, десь там іноді майже до Підмосков'я. Долітає Олексій Данілов, наш секретар РНБО, анонсував появу у розпорядженні Сил оборони України безпілотників для доставки бавовни на територію РФ з дальністю до 3000 кілометрів. Ну, окрім того, анонсував і рой дронів імені Матіаса Руста. Матіаса Руста ми всі пам'ятаємо, він примудрився сісти просто на Красній площі, оминувши всі засоби ППО Радянського Союзу. Як, за вашими даними, до от такого, до тієї бавовни, яка вже є, і до тієї, яка анонсується, готується в РФ. Тут буде чудова ситуація, я хотілося побачити в прямому ефірі. Тобто, коли от ці дрони імені Руста долетять до Москви, і саме цікаве, що вони можуть мати навіть не бути з вибухівими частинами. Тобто, просто самі дрони, можливо, там навіть з кутиковими відбивачами, щоб їх краще було видно. Тому що рашисти, були відомі фотографії, що вони там натягли безпосередньо у суму свою столицю, поставили на дахах комплекси панцирі. Але, окрім того, вони ж додатково наростили свою протиповітряну оборону безпосередньо у межах міста, поряд зі спальними районами, виробивши там сквери, парки, і поставили зенітно-ракетні комплекси С-400. І ось тут буде максимально цікаво, коли
Всі ці 400, які вони поставили там на кілька дивізіонів, стоїть, якщо не помиляюсь, чи ну як мінімум декілька зенітно-ракетних комплексів, точно, бо у всіх межах Москви, тобто межах самої міста посередньо. От коли вони почнуть працювати, коли от ці от двигуни від зенітних ракет почнуть падати на будинки, коли почнуть гатити панцирі у житловій забудові, там 30-міліметрова гармата, і куди ці снаряди потім будуть падати. А якщо там ще ракети, ну навіть від панциря, там вже були випадки, коли вони намагалися щось збити, якщо не помиляюсь, у Белгороді, і там цією ракетою вгатили просто у житлову на верхній поверх багатоповерхівки, прямо вгатили з нього. Це от ми щойно бачили кадри, до речі, ті самі історичні кадри, як Матіас Рос приземлився на Червоній площі. А тому будемо, власне, вірити в те, от так це було. Да. І це було в такий серйозний ляпас радянській владі, її, зокрема, повітряному захисту. І хто знає, історія іноді має таку властивість повторюватися. Може, вона у нас повториться, але в дещо іншому вигляді. Ну, а те, що росіяни ставлять зенітки на дахах будівель, наражаючи на небезпеку своїх же громадян, це, здається, вже навіть не дивина. Тому що, власне, ставлення держави до людей, які населяють цю державу, теж вже давно зрозуміло. Я вам дякую, надзвичайно, пане Олеже, за те, що ви нам так от професійно, фахово розповіли про поточний наш стан справ з озброєнням, яке є, яке нам потрібне, ну і про те, яке нам потрібне для боротьби безпосередньо на території РФ. Олег Катков, головний редактор військового порталу Defense Express, був з нами на зв'язку.